Вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. Мене звуть Яна Шершун. Я вже готова ознайомити вас з головними новинами 22 серпня. Сьогодні у випуску. Паводок у Вільхівці. Наслідки не ліквідували. Конфлікт триває. Протистояння профспілок і суду. Підготовчий етап. Осінній призов 2018. Крізь вибоїни до Європи. Підготовка до запуску потяга Мукачево-Будапешт. Попередити трагедію. Антитерористичні навчання. Тиждень тому, 14 серпня, Геннадій Москаль оприлюднив список із 94 гральних закладів, які, за словами губернатора, функціонують нелегально під дахом Управління захисту економіки в Закарпатській області. По сьогодні жоден із них не ліквідований. Замість того, щоб боротися з нелегальним бізнесом, УЗЕ покриває злодійство, заради якого люди часто виносять із хати останні речі, заявляє Геннадій Москаль. Також Геннадій Москаль оприлюднив список нових гральних закладів, всього їх 65 у 8 районах Закарпаття з конкретними адресами. І вимагає негайного реагування на них із боку УЗЕ. Паралельно заява про вчинення кримінального правопорушення направлена Генеральному прокурору України Юрію Луценку, міністру внутрішніх справ Арсену Авакову та прокурору Закарпатської області Володимиру Гаврилюку. Рахівська міськрада рекомендувала голові ОДА відмовитися від проведення гуцульської бринді до усунення наслідків стихії і не братиме участі в організації цього заходу. На 34-й сесії, що відбулася 20 серпня, було прийнято рішення не брати участь у проведенні веломарафону стежками опришків 24-26 серпня та у заходах з організації фестивалю-ярмарку «Гуцульська бриндзя» 2 вересня. Таку ухвалу прийнято у зв'язку з стихійним лихом, яке сталося в Рахові 17 серпня. Майже щороку через інтенсивні опади рівень води у річках Закарпаття піднімається, підтоплюючи сільгоспугіддя, а нерідко і дворогосподарства та будинки. Тим часом програма протипаводкового захисту водних ресурсів річки Тиса не фінансується вже майже 10 років. Так, нагадаємо, в грудні стихія пройшлася селом Вільхівка, що на Іршавщині. Тоді населений пункт зазнав значних збитків. А від наслідків деякі місцеві жителі й досі не оговталися. Більше про ситуацію у Вільхівці у сюжеті далі. Більше ніж півроку тому у Вільхівці, що на Іршавщині, пройшла нищівна стихія. Паводок затопив будинки, зруйнував дороги, городину, усе те, що люди вирощували у теплицях. Загалом тоді від великої води постраждало 217 дворогосподарств, а будинки, що 17 грудня добряче підтопило, і досі на 100% не просохли. От, власне, тут ми можемо спостерігати, наскільки високо піднялася вода під час паводку. Будинки затопило. Люди кажуть, на ліквідацію наслідків пішло немало часу і грошей. Дехто й досі не може оговтатися. Люди досі живуть у вологих кімнатах та цвілі, а на ремонт потрібні чималі суми, яких у місцевих жителів немає. У мене в хижі, я розбомбила тепер ремонт робити. Грошей не є, бо тут тепер все таке дороге, що у мене в хижі, поки би стабили, та... Своїми силами, може, ремонти починили назад. Рік у хижі живемо, то все пропало, як була вода, вже наново робили ремонт. Місцеві скаржаться, їм ледве вдалося випростити, аби зруйновану паводком дорогу засипали, бодай, гравієм. Про компенсацію жителям села навіть не мріють. Такі гроші дали, сівку нам дорогу засипали, і стаюся, більш нічого. Сівку нам дали, що путь нам засипали. І в то нам ту й били, крихту засипали, ми сважали та додавили нам, а то та й на сміх. Голова РДА каже, на ліквідацію наслідків Віршавський район поки отримав 8 200 000 гривень. За ці кошти і розпочали аварійно-відбудовні роботи. У нас вже зроблено із 17 об'єктів, 5 об'єктів ми вже закінчили роботи. От, і залишилося у нас 12 об'єктів, які ми до кінця августа вже повинні будемо, звісно, теж здати в експлуатацію і повністю аварійно відбудувати ті пошкодження, які у нас були. Однак до відбудови берегоукріплення у Вільхівці досі не приступили. Ну, по паводку, то, що у нас гроші вже є, там 8 200 000, то, що вже у нас на рахунках є, і ми зараз проводимо аварійно-відбудовні роботи, а согласно експертному звіту, там порядка 11 мільйонів було підтверджено по встановленню цієї самої дамби. На сьогоднішній день чекаємо, гроші на відбудову дамби, щоб захистити людей, які проживають в селі Вільхівка, і вони раз в неділю, два рази в неділю до мене приходять.
приходят и пытают по данному питанию. Вот. Но на сегодняшний день ни Кабмин, ни Министерство инфраструктуры эти гроши нам еще не выделили. Місцеві ж кажуть, такі нищівні паводки регулярні. Раз на 5-7 років підтоплює село, а поля набагато частіше опиняються під водою. І якщо дамбу не розпочати відбудовувати у найближчі терміни, люди знову постраждають. Водночас голова Закарпатської ОДА наголошує, Закарпаття досі не отримало кошти на відновлення пошкоджених минулорічним паводком дамб. За його словами, Державне агентство водних ресурсів України мало виділити ще 24 мільйони гривень на відновлення берегоукріплення річки Боржава для захисту села Вільхівка, яке постраждало найбільше. Однак на сьогодні область не отримала жодної гривні. І це при тому, що після виділення коштів слід провести тендери, а всі роботи необхідно закінчити ще до осені, коли Закарпаття знову переживатиме паводковий період. А якщо ж кошти так і не надійдуть, уся відповідальність за можливі наслідки від осіннього паводка ляже на Кабінет міністрів та Державне агентство водних ресурсів України, заявив Москаль. Протистояння профспілок і суду триває. Сьогодні до будівлі, яка і стала об'єктом спору, прийшли державні виконавці. Однак і профспілки не гаяли часу. Вийшли показати свій протест такому рішенню. Нагадаємо, Закарпатський окружний адміністративний суд відсудив будівлю. А основний аргумент – суду не вистачає приміщень. Ганьба! Ганьба! Профспілки Закарпаття знову вийшли на протести. Цього разу до будівлі, через яку виник конфлікт, прийшла і виконавча служба для виселення. Голова профради Володимир Флинько заявляє, їх приміщення хочуть відібрати рейдерським захопленням. Під приводом, коли прийдуть виконавча служба до нас, вони хочуть зайти в будинок, зайняти кабінети і викинути всіх наших працівників на вулицю. Це просто суд прийняв рішення во ім'я самі себе. Це унікальний, цікавий момент, коли суд приймає рішення в користь іншого суду. І мотивують тільки одним. Нам не вистачає місця. Я пропоную, в мене в сусіда більший будинок. То що, мені тепер зайняти будинок сусіда? Власником цих квадратних метрів є держава в особі держмайна. Але представники облпрофради не збираються звідти йти. Запевняють, приміщення їхнє. Я готовий оголосити голодівку тут на сходах нашого будинку. І вже є тут серед нас наші члени, які мене підтримали і сказали, що готові зі мною приєднатися до цієї акції. Члени профспілок, які вийшли висловити свій протест, називають цю ситуацію свавіллям та запевняють, що за 50 років досі не мали таких конфліктів. Вважають, їм спеціально перешкоджають працювати. Розпоряджаються майном, яке займали профспілки. Не просто займали, а була обмін профспілкової будівлі, приватизовані. Які профспілки ж не почалися із незалежністю України, вони давно існували при всіх владах. Щоб одна єдина сила, яка організована, яка може відстояти інтереси працівників, і ту ліквідувати. Я розумію, віддали би це під лікарню, умовно кажемо, під обласну бібліотеку, там, чи я знаю, ну, любе таке. То ну що якось можна було б розуміти. Але коли віддають правоохоронним органам, коли віддають суду, який має на цьому вже декілька років на Другетів приміщення величезне, яке треба просто привести в порядок, чудесно, чудове місце з підходом, під'їздом, з початком. Чому них ніхто не займається? Чому саме це? Окрім того, в будівлі працюють і інші організації, зокрема і Закарпаття Донбас, які вирішують питання внутрішньо переміщених осіб. А це інтереси понад 200 сімей по всій області, більше 4000 громадян. Тож, якщо приміщення такі віддадуть суду, йти їм просто нікуди. Ми уїхали з востока, залишились без домів, без жилья. І, мабуть, якщо це пройде, то нам прийдеться покинути це приміщення, і ми залишимося без возможности осуществлять свою деятельность. Идти, конечно, некуда, потому что облпрофспілки любезно нас согласились принять, и мы не платим аренды, мы платим только за коммунальные услуги. Прийшов сюди і голова апарату Закарпатського окружного адмінсуду, але від коментарів відмовився. Мовляв, ситуацію вже коментували, тим часом виконавчу службу до будівлі так і не впустили. У червні цього року правоохоронці затримали на хабарництві інспектора Держпраці в Закарпатській області, котрий за непритягнення підприємця до відповідальності вимагав та одержав $300 США. На днях з'ясувалося, що чоловік діяв зі спільником, теж із зазначеного відомства. Йому також оголосили про підозру та взяли під варту з можливістю внести заставу. За вказану суму неправомірної вигоди
Держінспектор обіцяв не притягувати підприємця до відповідальності за неоформлення найманого працівника. Слідчим суддею призначено альтернативний запобіжний захід. Це застава в розмірі 53 тисячі гривень. За вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою осіб підозрюваним загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна. 22 серпня – День пам'яті співробітників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. В Ужгороді урочисто вшанували героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до підніжжя пам'ятника загиблим правоохоронцям. Каріна Подрес – донька працівника Державної служби охорони Закарпаття. Дівчинка ніколи не знала свого батька, адже коли він помер, була ще в утробі матері. Однак знає, батько загинув, затримуючи злочинця. По розповідях всіх його колег, яких я дуже добре знаю, котрі дуже часто в нас гостюють, котрі, з котрими ми підтримуємо зв'язок, по розповідях моїх рідних, тато був унікальною, дуже хорошою людиною. Ну, і як кажуть, що характером я трошки в нього, така бойова, як кажуть, зуперта і часто добиваюся того, що я хочу. Сьогодні Каріна прийшла до пам'ятника загиблим працівникам ОВС з гвоздикою у руках. Тут нині людно. Закарпатські поліцейські вшанували загиблих при виконанні колег. Розпочали з молитви. Згадати правоохоронців зібрали жителі краю та представники влади. У героїчному списку правоохоронців Закарпаття нині два десятки. Радує те, що вже кілька років список не поповнюється. Статистика вмерла на цифрі 18. І, мабуть, треба дякувати керівникам, які вміють, знають організувати правильне несення служби. Побажати хочу тільки одного. Щоб той список, який висить при вході в управління, головне управління національної поліції, ніколи не поповнювався. А як поповнювалися, то героями живими, які з гідністю, з честю виконали свій службовий обов'язок. Після божественної літургії присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника, завершили захід пострілами в небо. Звертати увагу на своїх батьків, адже бути поліцейським не так легко і потрібно дуже це цінувати. Низький уклін рідним померлих правоохоронців, які через свою самопожертву не загинули навічно, а стали духовним прикладом для молодого покоління української поліції. Герої не вмирають. Скільки українців можуть призвати на війну на Донбасі? До оперативного військового резерву першої черги наразі входять майже 160 тисяч українців, які вже воювали на Донбасі і мають бойовий досвід, але зараз перебувають в запасі. Це готовність номер один – знову в разі потреби взяти зброю в руки професійно з найвищим ступенем вишколу. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час виступу на Міжнародному волонтерському та ветеранському форумі «Там, де ми, там Україна». Призовна осіння кампанія стартує на початку вересня, проте у Мукачівському об'єднаному міському військовому комісаріаті вже кипить організаційна робота. Детальніше про підготовчий етап та особливості осіннього призову 2018 розкаже Ірина Ковальчук. Підготовка до осіннього призову 2018 у розпалі. Плани доведені, повістки написані, інформативна робота триває, а медична комісія працює в режимі нон-стоп. Згідно закону України, я, як кожен громадян, повинен пройти медичну комісію, незважаючи на те, що в мене є вістрочка. Я маю дитину, яка не виповнилася 3 роки, я прийшов сам для того, щоб пройти медичну комісію. Все нормально, щоб я далі мав нормально собі на роботу піти встроїтися. І ніяких проблем немає з військовим комісаріатом. В результаті медкомісія визначає, до якого роду військової служби за станом здоров'я придатні призовники. А це юнаки віком від 20 до 27 років до Збройних сил України, а 18-річні – зі згоди батьків до інших військових формувань. До прикладу, до Національної гвардії, служби транспорту, прикордонних військ. Після виходу наказу військового комісара
який буде опублікований в місцевих газетах і в місцевому СМІ, юнаки, які підлягають призову, самостійно, в разі неприбуття, по якійсь іншій причині, щоб повістка не дійшла, повинні на протязі 7 робочих днів прибути до військкомату. То, що повістка не прийшла і до них додому, і вони не отримали, не розписались, це не звільняє їх від відповідальності перед законом України. 60 призовників – такий план на осінній призов 2018 по місту Мукачево та району. А це 39 сільських та селищних рад. Варто додати, це трохи більше, ніж набрали весною. Більш активніше – це сільське населення. Хлопці більш бажання мають і, так скажемо, ще є такий фактор, що є інспектори ВОС, які займаються цим питанням, оповіщенням військовозобов'язаних, допомагають нам по оповіщенню. В місті на даний час це вопрос дуже проблематичний, тому що, так скажемо, місцеві органи влади можуть тільки порекомендувати фірмам, учасникам зробити ці заходи. Ну і від цього, відповідно, якість цих заходів дуже страждає. Наступний етап з 25 по 29 вересня – збори резервістів другої черги до Мукачівської роти охорони. Це 130 чоловік. Ця рота, вона входить до складу військового комісаріату. Розгортається тільки під час особливого періоду або введення воєнного стану. Тобто нікуди виїжджати не потрібно. Люди дійсно виконують, будуть обов'язки по охороні важливих об'єктів або місцевих органів влади тут в місті Мукачево, Мукачевському районі. На 7-5 днів військовослужбовцями Збройних сил України. За ними зберігається їхнє місце роботи, середня заробітна платня, і по закінченню зборів вони ще отримують і виплати як резервісти. А от на контрактників чекають цієї осені зміни. Так, віковий ценз для прийому жінок до лав Збройних сил підвищили з 50 до 60 років. Також передбачено збільшення грошового забезпечення. І начальник генерального штабу, міністр оборони анонсували, що вони подали свої пропозиції, щоб вже в бюджет 2019 року держава заклала мінімум 15 тисяч гривень для місячного забезпечення контрактника, який, так скажемо, знаходиться на посаді рядового складу. Це мінімально планується заробітна плата. З 1 жовтня 2018 року вже буде підвищення зарплати контрактників до середньомісячного її рівня по країні, а це 9-9,5 тисяч гривень. Продовж минулої доби контрабандисти тричі намагались переправити через кордон тютюнові вироби. Одній зі спроб вдалося завадити завдяки швидкому обміну інформацією між прикордонниками України та Угорщини. В ході перевірки прикордонники відділу Велика Палать зі своїми європейськими колегами організували спільні пошукові заходи по обидва боки кордону. В результаті було виявлено та затримано 4 українців, троє з яких без документів та одного громадянина Угорщини. Також поблизу кордону правоохоронці знайшли 16 ящиків з тютюновими виробами і 2 легкових авто, якими, ймовірно, здійснювали доставку цигарок та осіб, які повинні були їх переносити до Угорщини. Ще один пакунок з тютюновими виробами виявили за 150 метрів до кордону військовослужбовці відділу Вилок. А у пункті пропуску Лужанка через спробу незаконно провести до сусідньої Угорщини тютюнові вироби позбувся свого «Фольксвагена» 19-річний українець. У спеціально обладнаному сховку, який було виявлено під час спільного прикордонно-митного огляду, там знаходилось 150 пачок цигарок. Автомобіль та контрабандний тютюн у чоловіка встановленим порядком вилучили та оцінили у 116 тисяч гривень. А на пункті пропуску Тиса 43-річна одеситка намагалась підкупити охоронців кордону, щоб ті дозволили їй вивезти доньку без належних документів. Під час здійснення паспортного контролю прикордонний наряд встановив, що неповнолітня громадянка України не має заяви батька про згоду на виїзд за кордон або інших відповідних документів. Дитині було відмовлено у виїзді, з чим матір не погодилась та вирішила владнати питання таким протиправним шляхом. Прикордонники натомість від незаконної пропозиції відмовились та доповіли про інцидент керівництву. З метою з'ясування обставин та прийняття правового рішення щодо можливих ознак злочину, передбаченого частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі, прикордонники про даний факт повідомили Ужгородський відділ головного управління Національної поліції у Закарпатській області. Відтепер справою займаються представники поліції.
Із кірпічки в Ужгороді витягли потопельника. Вчора близько 16.05 до оперативно-координаційного центру надійшла інформація про виявлення в ставку кірпічка. Тіла чоловічої статі, вік орієнтовно 40 років, особа встановлюється. Це вже третя смерть на воді за останні кілька днів. Нагадаємо, 19 серпня у Мукачеві на центральному пляжі з різницею в кілька годин втопилося двоє осіб. Представники ДСНС закликають громадян дотримуватись правил безпеки на воді. Підготовка до відкриття євроколії сполучення Мукачево-Будапешт майже завершена. Запуск міжнародного потяга планують вже за кілька днів. Спеціально для цього за 500 метрів від залізничного вокзалу станції Мукачева побудували окрему посадкову платформу. Впорядкували й близько 40 кілометрів євроколії. Тим часом територія залізничного вокзалу і дорога, що веде до нової платформи, повністю вкрита вибоїнами. До офіційного відкриття майже готові. Вже за кілька днів «Укрзалізниця» спільно з угорською компанією має в старт міжнародні поїздки, запустять нове залізничне сполучення між Україною та Угорщиною. На даний період виконані всі будівельні роботи силами залізничних підприємств. Ви бачите, що підготовлена платформа для висадки і посадки пасажирів, зроблений павільйон для стоянки і зупинки пасажирів, відпочинку пасажирів, огорожа, зроблені під'їзди до зупиночного пункту. Пан Михайло каже, з бюджету міста виділили кошти на ремонт кілька десятків метрів дороги, що веде до Євроколії. Тим часом люди скаржаться, територія біля залізничного вокзалу і дорога, що веде до нової платформи, повністю вкрита вибоїнами. Це ж лице Мукачева, а тут вся в ямах. Я думаю, що цю часть треба вже давно було зробити. Могли вже й продовжити далі. Якщо будуть їхати для удобства пасажирів, є тут місто скупчення, як приїжджих, так од'їжджаючих. Я думаю, що не так машини можуть ногу зламити, біжати до поїзда або що то. Не важна дорога. Що би я можу сказати? Повинна дивитися влада і щось робити повинна для цього. А так же тут дорога невиносима, як кажуть. Це дорога міської влади. Дорога. Вони привели у порядок, що могли, а далі, говорите, питання до них. Я не можу вам за них відповідати і говорити. Ми свої роботи виконали згідно домовленостей і узгоджених планів. Містяни сподіваються, що ситуація з дорогою не тільки навколо залізничного вокзалу, а й усього міста зрештою зміниться. І різниця між європейським Будапештом і туристичним Мукачевом буде не така різюча. Україна втрачає робочу силу через відсутність реформ і поганий стан економіки. Про це заявив виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера, президент Гарвардського клубу України, економіст Олег Устенко. Також спеціаліст заявив, що Україна страждає багато в чому через відсутність інвестиційного спокою для інвесторів. Окрім того, за словами економіста, хвалитися надісланими засобами в Україну від заробітчан немає сенсу, оскільки це тільки підтверджує важке економічне становище України. Крім того, Устенко заявив, що без економічного зростання повернути заробітчан в Україну буде неможливо. З початку року на Закарпатті від продажу землі до бюджетів усіх рівнів надійшло 58 мільйонів гривень. Впродовж січня-липня в області продано 170 земельних ділянок державної та комунальної власності на площі трохи більше 39,5 гектарів вартістю 48 мільйонів 600 тисяч гривень. З початку року органи місцевого самоврядування продали на земельних торгах 38 земельних ділянок не сільськогосподарського призначення загальною площею трохи менше 6 гектарів вартістю 9 мільйонів 600 тисяч гривень. За звітний період на земельних торгах, організованих головним управлінням Держгеокадастру у Закарпатській області, продано право оренди на 13 земельних ділянок державної власності сільськогосподарського призначення загальною площею практично 544 гектари. За результатами торгів загальна річна орендна плата склала 1 мільйон 200 тисяч гривень. Від продажу земельних ділянок державної та комунальної власності до бюджетів різних рівнів надійшло 58 мільйонів гривень, до державного бюджету 2 мільйони 400 тисяч гривень і до місцевих 55 мільйонів 500 тисяч гривень.
Обслуговування державного боргу обходиться Україні в 130 мільярдів гривень щорічно. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він також додав, що є непогана динаміка, що в середньостроковій і довгостроковій перспективі цей борг мінімізувати. Зазначимо, що у період з 1991 до 2018 року Україна отримала від Міжнародного валютного фонду позик на загальну суму трохи менше 31 мільярда доларів. З початку січня 2019 року на телекомунікаційні послуги почнуть діяти нові тарифи, які дозволять операторам підвищити абонентську плату за домашні телефони по всій Україні. З 1 січня 2019 року розмір максимальної абонплати за проводовий телефон, підключений по окремій лінії, збільшиться з теперішніх 59 гривень 96 копійок до 61 гривні. Наразі компанії підвищувати тарифи не будуть, однак у майбутньому вони скористаються своїм правом підвищити плату за послуги. Однак Нацкомзв'язку не збільшили максимальну плату за встановлення телефону. Підключення телефонної лінії обійдеться українцям в 70 гривень. На Закарпатті впродовж трьох днів правоохоронці різних відомств проводили масштабні антитерористичні навчання. Все відбувалося на території Ужгородського, Перечинського та Великобрезнянського районів в умовах максимально наближених до реальних. Тетяна Легеза знає більше. Впродовж трьох днів регіональні підрозділи СБУ, Нацполіції, Нацгвардії, Збройних сил, Державної прикордонної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій та Держспецзв'язку провели масштабні антитерористичні навчання, які відбулися в Ужгородському, Перечинському та Великобрезнянському районах. Навчання проходили в умовах, максимально наближених до реальних, адже, за легендою, диверсанти та терористи планували здійснити серію терактів на об'єктах критичної інфраструктури регіону. Та влаштувати провокації серед мирного населення. Під час відпрацювання силовики застосували комплекс правових, контррозвідувальних, оперативних та пошукових заходів. Подібні навчання завжди є корисними. Навчання, в першу чергу, корисні тим, що відомства, які задіяні в координаційній групі, відпрацювали свої практичні навики. Всі відомства, які були задіяні в пошуку і знешкодженні диверсантів і ліквідації наслідків їхньої роботи, відпрацювали узгоджено практичні свої навики. І якщо говорити коротко, то мета виявлення знешкодження диверсантів досягнута в повному обсязі. У результаті диверсанти були знешкоджені, а наслідки їхньої діяльності локалізовані. Зокрема, поліцейські зауважують, виконали усі поставлені перед собою завдання. Співробітники Національної поліції Закарпатської області до навчань відповідально віднеслись, показали свої навички як у пошуках оперативно-профілактичних заходів, так і в роботі поліції спеціального призначення. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Заручники ситуації без цифрового покриття. Запобігти пожежі. Безпека у лісі. Завжди більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Дякую за увагу. Побачимось на цьому ж телеканалі.